Знаєш, що такі нюанси я помітила? От в цих заявах, які лунають з Франції, з Нідерландів і Польщі, ми не чуємо такої заїдженої старої фрази, що ні-ні, ми ще подумаємо, аби не призводити до ескалації конфлікту, аби не підігрівати конфлікт. Тобто те, що, наприклад, говорить Шольц, він в нього своя позиція щодо винищувачів, він говорить про червоні лінії, про те, що не треба нагнітати, то от уже в цих країн-партнерів не лунає цієї риторики. А вочевидь все тому, що розумію, що Росія готується до повторного контрнаступу. Вчора з'явилось повідомлення і від ТАСС, і від російських інформаційних інших видань, що Путін готується виступити із промовою до федеральних зборів. І очікується ця промова в 20-х числах лютого. Тобто, можливо, він готує її до 24 лютого. Інші джерела кажуть, що не треба це підв'язувати, але ходять чутки про те, що не лише промову, а й повторний наступ готує Путін у лютому. Так от реагує і наша влада, президент України Володимир Зеленський заявив, що військові РФ готуються до великого реваншу. Ба більше, вони його вже, можливо, починають, але ми готові, як саме пряма мова глави держави. Росія дуже хоче якогось великого реваншу. Я думаю, вона його почала. Я думаю, їм не вдасться забезпечити своє суспільство в такому впевненим якимось позитивним результатом в наступі. Я впевнений в нашій армії. Я думаю, ми будемо їх всіх потрошки зупиняти, розбивати і готувати свій великий контрнаступ. Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов також говорить про ймовірність повторного наступу Росії, але, каже, ми розуміємо загрози і потужно готуємося. Так само і в НАТО не бачать жодних ознак того, що глава Кремля Володимир Путін змінив свої цілі щодо війни проти України. Навпаки ж, спостерігається підготовка Росії до нового наступу. Про це говорить генсек Альянсу Єнс Столтенберг і каже, ми будемо готові.